парламенти прийняти лише одне законне та обґрунтоване рішення. Це рішення про повне виправдання підсудної Маковської. Перше, на що я хотів би звернути увагу суду, це те, що допитані в судовому засіданні свідки, а також покази свідків, які не були допитані в судовому засіданні, але які покази яких оголошені, вони містять в собі суттєві протиріччя. Кожен зі свідків, по суті, по-різному описує ту картину подій, яка відбувалась на тому подвір'ї, де були потерпіла та підсудна. І це не може не викликати сумнівів правдивості одних свідчень і, скажімо так, не сумнівів в тому, що інші свідчення були все ж таки правдивими. Відповідно до вимог Конституції України, Кримінально-процесуального кодексу України, той, який діє на час, коли розслідувалася дана справа, згідно з вимогами якого розглядається справа на даний момент, всі сумніви мають тлумачити, мають бути використані саме на доведення невинуватості тієї особи, яка притягується до кримінальної відповідальності, вже до виправдання. Також я хотів би звернути увагу суду на те, що дуже великі сумніви викликає висновок експерта номер 1456, який, дослідження по якому почалося 24 вересня 2012 року і закінчиться 25 вересня 2012 року, відповідно до якого наче встановлено, що у потерпілої наявні тілесні ушкодження, що віднесені до категорії середньої тяжкості. Перше, на що я хотів би звернути увагу суду. Проведення судово-медичної експертизи абсолютно не відповідає правилам визначення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, що затверджені на відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я України. По-перше, абсолютно безпідставно під час проведення експертизи не була досліджена сама потерпіла. Таке допускається лише у виняткових випадках і лише за наявності медичної документації, яка не викликає сумнівів в своєму походженні і сумнівів щодо її трактування, яких би то не було. Однак, експерт не тільки не дослідив саму потерпілу, не опитав її, не дослідив анамнез, він ще й не досліджував медичну документацію. Оскільки висновок експерта, він повністю складений на підставі акта судово-медичного дослідження, який теж викликає великі сумніви в його правдивості. Друга обставина. Експерт посилається в цьому висновку на протокол відтворення обстановки та обставин подій і дає чітку відповідь на питання про те, що тілесні ушкодження могли бути отримані потерпілою саме за тих обставин, які вказані в цьому протоколі, який я згадав. Однак, по-перше, відповідно до матеріалів експертизи, а саме висновку, з нього не вбачається, що експерту взагалі надавалися які-небудь матеріали кримінальної справи. Цього є зрозумілим, що він не міг просто навіть фізично бачити цього протоколу і робити якісь висновки про те, що тілесні ушкодження отримані саме за таких дій. Також, як я вже казав, звертаю увагу суду на те, що не досліджена медична документація. І тут є ще одна дуже важлива обставина. Як під час складання акту СМЕ, на підставі якого потім був складений саме висновок експерта, не досліджувались рентгенограми, що мали бути надані потерпілим. Ця обставина не те, що ставить під сумнів правильність висновок експерта, вона фактично його знищує. Ми можемо говорити про те, що і ще й зважаючи на відсутність, абсолютну відсутність дослідницької частини висновки експерта, ми можемо говорити, що все те, що всі ті висновки, до яких прийшов експерт, вони є нічим іншим, як припущенням. За таких обставин є абсолютно недоведеним те, що потерпіла отримувала будь-які тілесні ушкодження. Звичайно, в такому випадку не може бути і мови про постановлення обвинувального вироку. Тому я прошу підсудну виправдати
задоволення цивільного позову, звичайно ж. Точніше, залишити без розгляду. Написала скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії, де просе, викладаючи ці факти і те, що суддя безпідставно застосував до неї міру запобіжного заходу, взяття під варту, вона просила притягнути суддю Долинського районного суду Кіровоградської області Бойка ПМ до дисциплінарної відповідальності за порушення присяги та звільнити з займаної посади. Хіба це не означає конфліктна ситуація? Це означає, що є конфлікт між підсудною і головуючим. Більше того, він сам на підставі Кримінального процесуального кодексу вирішує питання, хто прав. Тобто конфлікт з головуючим підсудною, і він сам вирішує. Це не правосуддя, це щось інше, це якась, знаєте, інквізиція. Більше того, після того, як вона заявила такі факти, він її арештував всупереч діючого закону. Тому, ваша честь, 155 стаття, і ви про це казали, ви ще можете заявити самовідвід, ще не пізно, але 155 стаття вказує, до кого може бути застосована міра запобіжного заходу взяття під вартою. І вона не підпадає під це, бо тому що нам вказує, взяття під варту – це кримінально-процесуальний кодекс, 155 стаття, яка вказує, взяття під варту, як запобіжний захід, застосовується в справах про злочини, за які законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком на понад 3 роки. Ми добре знаємо, що дана стаття передбачає покарання до 3 років. Тобто законодавець чітко сказав, що в даному випадку до цих осіб не можна застосовувати міру запобіжного заходу. Але ви взяли це як помста її, що вона посміла сказати, що ви якоби вимагали в неї кошти. Більше того, вона не прийшла в єдине засідання в зв'язку з тим, що була на стаціонарному лікуванні. І суд, який би мав вирішити, і Кримінально-процесуальний кодекс, який регламентує в цій частині, що враховується при обранні міри запобіжного заходу, то обов'язково ви мали перевірити, чи дійсно вона знаходиться на стаціонарному лікуванні. Бо тому що дана лікарня, де вона знаходилась, знаходиться за Долинським. І я сам не знав, я отримав цю інформацію напередодні. І така довідка є, де дає лікарня, що дійсно вона з 4-го-2-го була, по 5-те знаходилась, її звідти з стаціонара забрали працівники міліції на підставі рішення суду. Так запитується, чи можна довіряти судді, який чинить такі проблеми. Більше того, ви допустились аморальності. Ви закрилися з прокурором в кабінеті і обговорювали питання, і де ви і прокурор абсолютно сказали, що вона винна. І ви це казали підсудні, у вічі ще задовго до сьогоднішнього дня, що вона буде при любому розкладі визнана винним, і склоняли її те, що вона пішла до потерпілого і примирилася. Хіба це закон забороняє вам ці такі речі казати? І більше того, не видаючи мені постанову, я ходив по коридору, де я сам персонально чув, тому що двері тут, де ви з прокурором обговорювали це питання, і ви персонально ви сказали, що вона винна, і по телефону комусь телефонували, і коли сказали, що я займаюся як захисник піаром, а ви також її сказали ще, я відкрив двері і запитав, ви почервоніли і слова не могли сказати. Але це теж вам не дало можливість заявити від самовідвід, хоча це 100%. І я чув те, що чула вона. Ми все, і ви, маючи право вирішувати, вирішуєте тільки що. Все, що ми кажемо, неправда, а ви один святий, який має певні сумніви з нашої сторони. І довіру ви ніколи не заслужите, як суддя своїми постановами, хтось лівою рукою за праву. Ніяк не виходить. Потягни на себе це грудь до грудь. Або сюди піде. Ну ніяк не туди. Не можна так. Тому механізм оцей сфальшований. І замість цього, що ви? Більше того, якщо подивитися Кримінально-процесуальний кодекс, нам вказує, що слідчий може провести цю слідчу дію утворення. Виїхавши на місце події, десь це місце, а тут провели в райвідділі міліції.
питаються. І це спосіб, цей доказ є недостовірним. Більше того, ми просили проведення такого ж самого слідчої дії з участю підсудної і всіх учасників. Суд відмовив. А чого відмовив? Суддя дав оцінку, тоді хоч не мав права, він сказав, нас цікає тільки механізм спричинення. Він дав оцінку вже доказу не на радчій кімнаті, а прямо звідси. Це все від того, що не слідкують за цим, що кажуть, і в спосіб не хочуть працювати, працюють як хочуть. Уже наперед кажуть, хто винен, і доказ цей. Це тільки в нарадчій кімнаті мав, а суддя вже висказав. І нас, чого мені не давали диск, ваша честь, ви не давали, тому що і так і не дали до сьогоднішнього дня. І не хочете прослуховувати, бо там буде явно видно вашу, ваш спосіб розгляду, не передбачений законом. Тому, якщо взяти лівою рукою, можете всі попробувати. Я судді також рекомендував на радчій кімнаті представити, як можна взяти лівою рукою за праву руку, це рука проти руки, потягнути на себе і викрутити руку. Чи можливо, в принципі, таке механізм? Неможливо. А ця дія покладена в основу експертизи судово-медичної. Тому оце все небажання сьогодні належним чином достовірно, закон каже достовірно, повно, оце вияснити, я звертався до всіх спеціалістів, і борців, і інших, неможливо так. Тому що якщо тягне на себе, то це грудь у грудь. А якщо тягне мимо себе вправо, то не вийде ніяк. Лівою рукою не потягнеш праву руку туди. Людина тільки повернеться, а не побіжить. Це абсолютно явно і достовірно. Але можна. Тому в даному випадку і цей доказ є основополагаючим з точки зору доведеності шановного прокурора. А це означає, що не може цей доказ бути. Він є недостовірним, він є абсолютно надуманий. Але для чого проведено було з потерпілою? Потерпіла сама собі придумувала алібі, яким чином сказати, що її руку викрутили. І більше того, якщо ми побачимо на цей знімок, то за що взята? Вона сама взяла за пальці. Ваша честь, я прошу звернути увагу. Не за кість, а за пальчики. За пальчики. А як не візьміть за пальці, кість ходить туди-сюди. Це треба провіряти. Треба. Хіба це має? Конституція 62 стаття сказала, що кожен вважається невинуватий, поки його вину не буде доведено в суді і вступивши в законну силу. І ніхто не зобов'язаний доказувати, що він невинний. Але ми сьогодні кажемо, це є сфальшований, тому що він не об'єктивний, і слідчий з потерпілою вони заодно. В речових доказах, а саме, досудове та судове слідство визнається неповним, якщо під час його провадження попереч вимогам статей 22 і 64 КПК України не були досліджені або були поверхово чи однобічно досліджені обставини, які мають істотне значення для правильного вирішення справи. Не були допитані певні особи. Якщо вони були допитані слідчим, то ви їх судом взагалі не хотіли навіть оголошувати їхні свідчення. Це такі, як Вережніков, про те, що говорив мій захисник, що він бачив, як потерпіла 10.08 Сапає. Потім такі свідки, як Чернишов Володимир Михайлович, який 7.08 бачив, коли потерпіла, повернулася з лікарні близько 20.00, потім бачив у вікно, яке виходить до нього на подвір'я, як потерпіла розмовляла зі своїм батьком Степаненком Борисом Миколайович та жестикувала, тобто махала правою і лівою рукою. Потім Чернишова Наталія Михайлівна, яка також бачила, як потерпіла 7.08.12 махала правою та лівою рукою. Як потерпіла, ходила по собі з пов'язкою, а в дворі без пов'язки. 3.10.12 потерпіла, працювала на городі, рубала топором капусту правою та лівою рукою. І це все тоді, коли потерпіла говорила на судовому свідоцтві, що вона півроку не могла підняти руку. Потім Маковська Лідія Васильівна, яка 13.08.12 року бачила потерпілу на залізничному вокзалі з пов'язкою на правій руці, правою рукою тримала сумку, а потім переложила вліву.
Досудовим та судовим слідством по справі міністрів іменується 7.08.12 року близько 16.30 годин, що я, знаходячись на подвір'ї домоволодіння мого покійного батька, яке знаходиться за адресою вулиця Зійнеї, я вважаю себе невинною, руку я її не ламала, до неї взагалі не дотаркувалася. Я вважаю, що суд має мене виправдати. Вилучити для нараді кімнату для виробництва.